Добрий вечір, шановні телеглядачі. Триває телефір Житомирської державної телерадіокомпанії. Впродовж наступної години ми працюватимемо в прямому ефірі. І за номером 22 89 66 ви зможете поставити запитання нашим гостям. Тема розмови – субсидії. Все так, про що ми говоримо на кухні, в тролейбусах, в місті. І останній тиждень ми, кожен з вас, отримали ось таку в поштовій скринці пам'ятку споживачу. У цій пам'ятці є зразок заяви і зразок декларації. Як правильно заповнити, щоб не помилитись? Як правильно відправити її? Як взагалі не боятись того, що ця пам'ятка і ця декларація з заявою попадуть саме туди, куди потрібно – в органи управління соціальної праці та захисту населення? Саме тому і триває цей прямий ефір за номером 22 89 66. Чекаємо на ваші запитання. А гостями студії є директор департаменту праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації Галина Віталіївна Корінна. Доброго вечора. Добрий вечір. І начальник відділу соціальних допомог департаменту праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації Людмила Васильівна Василевська. Вітаю Добрий вас. Вечір. Галина Віталіївна, з 1 квітня, знаємо, вступили в дію, суттєво подорожчують комунальні послуги для населення. За прогнозом соціальних служб, до відділів субсидій тільки в Житомирі можуть звернутись, вдумаємось в цифру, 100 тисяч городян. Чи вистачить коштів, які планувала виділити держава на таку допомогу? В першу чергу я хочу сказати, що програмі житлових субсидій вже майже 20 років. І більшість громадян, які користуються цією програмою, знають, наскільки це дійсно є реальна підтримка громадян, коли зростають тарифи. Я хочу запевнити всіх глядачів, які дивляться нашу передачу, що коштів вистачить, тому що 1 200 000 домогосподарств в Україні є отримувачами субсидій, а потребує їх 3 мільйони господарств за попередніми підрахунками. В нашій області ми так думаємо, що також зростеться кількість втричі, і зараз майже 60 тисяч отримує субсидію. Ну, минулому році отримувало 60 тисяч субсидій. Тобто в нас ми плануємо, що також до нас звернеться втричі більше. Тобто це буде десь біля 200 тисяч громадян, домогосподарств звернеться. Тому в нашій області з державного бюджету передбачено 128 мільйонів саме для надання субсидій населенню. В цілому у державному бюджету передбачається 24,5 мільярда гривень. Наш міністр і уряд запевняє, що коштів вистачить. Ось ми отримали ось таку пам'ятку. Держава, тут сказано, так, що держава спростила процедуру отримання субсидій, мінімізувавши кількість документів і вимог щодо отримання такої допомоги. Але люди до нас пишуть, звертаються, телефонують і кажуть, хто нам допоможе в цій справі? Чи долучено тут працівників ЖЕКу? Чи потрібно доносити якісь папери? Дійсно, цього разу дана програма, згідно постанови Кабінету міністрів, повністю спрощена. Людині потрібно дійсно отримати заяву, покажіть, будь ласка, ось таку заяву. Яка в нас є уже тут, в цьому аркуші, так? Так. І потрібно... Це третя сторінка отакої пам'ятки. І потрібно отримати декларацію про доходи. Таким чином я залюбки зараз допоможу, хоча цією функцією наділені і уповноважені особи сільських і селищних рад, це і працівники ЖЕКів, це і наші працівники, соціальні працівники. Тобто в пам'ятці я б хотіла звернути увагу громадян, уважно прочитайте пам'ятку. Це друга сторінка ось такого аркуша, так? Ось так, такої пам'ятки, так, яку так, кожен, ось таку. Кожен отримав. Так, ось така пам'ятка називається. Ось, ось так ми отримали все це в нашій
в наших поштових скриньках. Так, а потім Галина, Віталі, я перепрошую, так. Повернемося ще до того, а вдруг хтось не отримав? Де її можна отримати і чи можна її роздрукувати самотужки з сайтів, скажімо, яка є на обласній державній адміністрації, в обласній раді, навіть на сайті Житомирської державної телерадіокомпанії, чи ваших сайтів? Так, я відразу хочу сказати, що вперше, завдяки злагодженій роботі всіх підприємств, надавачів послуг і під керівництвом голови обласної державної адміністрації, бо це питання в нього на особистому контролі, було роздруковано в нашій області 650 тисяч примітників, заяв і декларацій, і таких пам'ятків, які люди мали вже отримати в неділю. Тому що вони розповсюджувалися через підприємство «Укрпошта» в Житомирській області. І 584 тисячі примітників рознесли саме домогосподарства. Але раптом ми розуміємо реалії сьогоднішнього життя, якщо зіпсувався десь бланк. Ну да, помилився, так, помилився, можливо, десь вилетів. Тому такі є форми заяв у підприємств, на підприємствах надавачів послуг, і такі є у консалтингових центрах, які працюють, і такі є заяви на підприємства «Укрпошта». Крім того, на нашому сайті і обласної адміністрації, як ви сказали, і на сайті нашого департаменту праці та соціального захисту населення є також форма заяви. І якщо їх роздрукувати, вони будуть правильні і чинні? Безперечно, безперечно. Тому давайте прямо зараз проведемо консультаційну таку допомогу. Давайте зробимо такий якби диктант. Беремо третю сторінку, відкриваємо нашої пам'ятки і спробуємо разом з вами, шановні глядачі, заповнити декларацію і заяву на субсидію. Ну, давайте спочатку візьмемо заяву, тому так. Що всі громадяни мають право звернутися за призначенням субсидії. Тобто у правому куточку, тут де йде найменування структурного підрозділу з питань соціального захисту населення, дуже багато звернень іде на нашу гарячу лінію стосовно цього питання. Бо люди не розуміють, який структурний підрозділ писати і що це таке. То я хочу вам всім сказати, пишемо «Управління праці та соціального захисту населення» або Богунської районної ради міста Житомира, чи то Корольовської районної ради міста Житомира, або Управління праці і соціального захисту населення Ружинської райдержадміністрації. Тобто, в якому населеному пункті проживає людина, тої територіальної одиниці і пише управління. В Новограді – Новоград-Волинського управління праці, в Малині – Малинського, в Житомирі – на райони Богунський і Корольовський. Потім дивимося заява про призначення житлової субсидії. Від розбірливо пишемо прізвище, наприклад, Колесника Івана Григоровича, але повністю пишемо і ім'я, і по батькові. Далі. Зареєстроване для орендарів фактичне місце проживання. Тобто пишемо домашню адресу, це вже на кого відкрити особовий рахунок. Тобто там, де є квартира чи будинок. Так, наприклад, місто Житомир, почтовий індекс 10004, проспект Миру 12, квартира 64. Далі дивимося, контактний телефон. Людина також має вказати, якщо є по бажанню, але для зручності в обробітку, ми просили сьогодні, і я звертаюся до громадян, назвати свій контактний телефон, чи то домашній, чи то мобільний телефон. Значення немає. Значення немає. Можна і два телефони написати. Далі пишемо паспорт, записуємо серію, записуємо номер, пишемо, ким виданий даний паспорт. І переходимо до наступного. А ось такий рядочок, реєстраційний номер облікової картки. Ми пропускаємо це? Ні, Ніна Захарна. Саме з цього приводу також дуже багато звернень йде до нашого департаменту. Це є номер ідентифікаційного коду. Тобто ті громадяни, які мають ідентифікаційний код, вони мають його обов'язково записати. Далі я просила звернути глядачів на таку графу. Що прошу, ми пишемо, прошу призначити субсидію для відшкодування витрат на оплату житлових комунальних послуг. Тобто, наприклад, якщо у приміщенні зареєстровані ті особи,
Але якщо вони не проживають, наприклад, син, донька, ну, хтось студент, так, хтось студент працює в іншому місті. Так. І ми знаємо, що субсидія має призначитися, надо, але особовий рахунок відкрити на маму чи на батька, то такі рішення приймаються, як завжди, вже за рахунок місцевих органів виконавчої влади чи місцевого самоврядування, тобто комісій. І якщо ми пишемо, прошу призначити субсидію для відшкодування витрат на житлово-комунальних послуг, ми маємо підкреслити. Або тут підкреслюємо на придбання скрапленого газу, твердо та рідкого пічного побутового палива, тобто на що претендує особовий громадянин, на те потрібно підкреслити. Наступне. Відомості про житлово-комунальні послуги, якими користуються особи, які зареєстровані, фактично проживають у житловому приміщенні будинку. Я вже розпочала говорити, що субсидія призначається на ту людину, яка зареєстрована і на яку відкрито особовий рахунок. Тобто, і ось ми дивимося таку табличку. Тут в першій колонці йде вид послуг, наприклад, утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. Також, коли ми отримуємо свої квитанції, у кожній квитанції є написаний номер особового рахунку. Записуємо, наприклад, там 0012 300 400 700. Далі. Найменування організації, що надає послуги. Ну, безумовно, це має бути назва Житомир, ЖЕКу. Газ, Житомир, там водоканал, так, чи це ЖЕК, чи це теплокомуненерго. Так. Тобто тут є перелік, чи газопостачання, централізоване постачання холодної води, централізоване постачання гарячої води, водовідведення, централізоване опалення, електропостачання, вивезення побутових відходів. Тобто всі ми, споживачі, ми, отримуючи квитанції, ми знаємо, який у кожного є особовий рахунок. Зверху написано на квитанціях. Але я хочу звернути увагу сьогодні слухачів і глядачів на останній пункт. Примітка. Теж дуже багато звернень іде до нас, до речі, вже на гарячу лінію, тільки за ці останні дні, після того, коли люди отримали такі вже примітні заяви і декларації, звернулося вже понад 400 громадян, майже 450 громадян до нас вже звернулися. Тому в примітці ми пишемо «лічильник є» або «лічильник відсутній». Оце ми тут пишемо. Це суттєве доповнення. Це суттєве доповнення, так. Далі. У разі, коли прийняття рішення моєї заяви потребує окремого рішення місцевих органів виконавчої влади, тут писано, прошу розглянути або не розглянути мою заяву відповідними органами про утворення ними комісію, про що я говорила вище. Тобто, чи є, наприклад, та дитина, яка вчиться в інституті, так, але прописана. Так. Тобто, якщо ми хочемо, щоб цю дитину не враховували, так, в жилій площі нарахувань, тобто ми пишемо, що ми хочемо, щоб місцеві органи самоврядування комісія розглянула. І ми беремо олівець, або я ось оберу зараз маркер і підкреслюю. Прошу розглянути. І давайте оце так і покажемо. Як ми просимо розглянути. Ось, ми просимо розглянути. Якщо не потрібно, всі зареєстровані, все зрозуміло, проживає одна бабуся, або бабуся і дідусь, і нікого іншого немає, то тоді не потрібно писати, підкреслювати це. Тобто, якщо людина має на загальних підставах має право на призначення субсидії, не потрібно на комісію. А якщо немає права на загальних підставах, тоді розглядає комісія. Обов'язково я звертаю увагу наших глядачів, щоб уважно прочитали останній абзац. Тому що дуже часто, під час, коли ми вже призначаємо субсидію, а до того ж ми ж беремо доходи людини за цілий рік, тобто, наприклад, з 1 січня по 31 грудня. І якщо раптом помінялися обставини, а в цьому нашому вже випадку, коли ми кажемо, що раніше субсидії призначалися, нас за півроку ми брали доходи, то зараз за цілий рік, то обов'язково потрібно вказати тут зміни, які можуть вплинути на отримання житлової субсидії. Ну і ми знаємо, що
тут обов'язково людина повинна поставити число. І обов'язково ми б рекомендували, щоб це людина отримаємо ми квитанції за комунальні послуги в кінці травня, у кінці квітня, так? Хоча й зараз вже надходять деякі квитанції щодо електроенергії, щодо вартості квартири, водовідведення. Так, можна, але дана програма розпочинає діяти і постановою передбачено, що надання програми субсидії буде саме з 1 травня. Тому сьогодні, користуючись нагодою, я б звернулася до громадян, бо я знаю, що вже зараз біжать. Не потрібно зараз бігти до управлінь. Ні, ну йти потрібно, але якщо там дуже велика черга, скажімо, так, сьогодні не потрібно падати в обморок. Так. Так, зараз масово люди пішли, звертаються, але ж ви ж основні отримаєте квитанції тільки в кінці вже квітня місяць. Тому а то й до 10 числа так, травня. Так, а то за квітень, так, да, вже отримаєте за квітень. Травня. Тому поки що ми проводимо роз'яснювальну роботу. І я б адресувала... Але і субсидії ви приймаєте ці заяви. Ви ці і роз'яснюєте, заяви, але, і приймаєте. Але, я перепрошую, але за спрощеним порядком оці бланк заяви і декларації діють тільки з 1 травня. Тобто навіть якщо людина звернулася у квітні, ми будемо розглядати їх з травня. Дякую. І зараз я просила, щоб ми перейшли до декларації. Знову ж таки, дивимося бланк декларації. Це четверта сторінка ось цієї пам'ятки споживачу, яку ми отримали всі в наших поштових скриньках. Так. У правому кутку ми також найменування структурного підрозділу. Вже зрозуміло. Я пояснила, коли ми оформляли, вже писали заяву. Тобто називаємо це управління праці соціального захисту населення на територіальній де на території, якої ми проживаємо, або Богунської районної ради міста Житомира, або Корольовської районної ради міста Житомира. Якщо в народичах народичі, в Олевському Олевську, Чуднові Чуднівської, в Любарі Люборській і так далі. Так. Далі декларація про доходи і витрати осіб, які звернулися за призначенням житлової субсидії. Знову ж таки, дивимося перший розділ. Пишемо перший пункт. Прізвище, ім'я по батькові. Колесник Іван Григорович. Тобто пишемо чітко прізвище, повне ім'я і по батькові, власника, на кого зареєстрована квартира так. чи будинок. І на кого відкрито особовий рахунок. Тому що в квартирі може бути два власника. Тому що звертається особа за призначенням субсидії, на яку відкрито особові рахунки. Це те, що ми отримуємо в квитанціях наших. Так, так? Коли на кого йдуть тобто ми можемо взяти, комунальні платежі. Да, за січень квитанцію, за грудень, і там у нас є виписане і прізвище, і рахунок. Звичайно. Далі, другий пункт йде. Характеристика житлового приміщення, будинку, загальна площа. Тут ми вказуємо конкретно площу, чи то квартири, чи то будинку, наприклад, там 64 метри, 51 метр. Загальну, не так. Жилу, а загальну. Так. Так. Ну і пишемо кількість поверхів будинку. 5. Якщо це будинок? Будинок, якщо. Ні, ну так. А і якщо квартира, квартира, так? Так. 5 поверхів, там 9 поверхів, 10, у нас є 14 поверхів в Житомирі. Третій пункт. Особи, які зареєстровані у житловому приміщенні. І тут чітко ми прописуємо, знову ж таки, Колесник Іван Григорович, Колесник Сергій Іванович. Пишемо чітко дати народження, реєстраційний номер облікової картки на номер паспорта. Тобто це все чітко ми обов'язково прописуємо. І приміточку робимо. Наприклад, якщо Колесник Іван Григорович проживає, ми ставимо... там проживає або плюс. Так, так? Плюс, так. Обов'язково ставити. Так. Якщо а якщо Сергій Іванович, син, не проживає, то ми пишемо «не проживає». В графі примітки. Примітка. Так. Далі, другим розділом іде всі види доходів осіб, які зареєстровані в житловому приміщенні. І ми пишемо, як я сказала раніше, доходи із січня 2014 року до грудня 2014 також року. І ми записуємо, наприклад, Іван Григорович пенсіонер. Він пише пенсія,
Він пише там розмір своєї пенсії за рік, яку він отримав. Там 15600 гривень. Галина Віталіна, а якщо пенсія мінялася, і людина не кожен же ж записує щомісяця, скільки він отримає, він повинен чітко вказати суму, ну, чи йти в пенсійний фонд за цією сумою? Чи можна, якщо пенсія, ви потім перевірите? Справа в тому, що коли людина заповнює, вона повинна чітко вказати розмір своєї пенсії. І для цього дійсно потрібно звернутися у пенсійний фонд. Пенсійного фонду. А потім, коли вже ми будемо розглядати заяву, то тільки тоді ми зможемо користуватися базою даних пенсійного фонду, бо дійсно в нас є база даних пенсійного фонду в наших управліннях. Але людина ж може заяву відправити або поштою, наприклад. Розумієте? І не обов'язково вона сама особисто буде приносити нам цю заяву. То в такому разі дійсно дані повинні бути правильні. Чітко вказані. Ну і джерело доходу пишемо пенсійний фонд міста Житомира, наприклад. Далі. А Колесник Іван Григорович. Вид доходу. Орендна плата, наприклад. І він пише так, сума доходу 5600 гривень. Він працює у приватному підприємці. Десь пише, приватний підприємець Поліщук. В примітці джерело доходу він обов'язково чітко вказує, де працює. Тому що ви знаєте, що у фіскальній службі є чітка інформація про доходи кожної людини. І там ми потім будемо користуватися базою, ну не базою даної, а все це буде робити потім при призначенні субсидій наші працівники управлінь праці та соціального захисту населення. А якщо людина не працює або знаходиться в декретній відпустці? Якщо людина не працює, то а в декретній відпустці, то ви знаєте, до видів доходу не враховується її одноразова виплата. Так, Людмила? Тобто, якщо допомога на народження людина в декретній дитини. Відпустці, так. Вона отримає допомогу при народженні дитини, чи то при усиновленні, разова виплата не враховується. Це 10320 гривень не враховується. Всі інші щомісячні виплати враховуються в дохід. Таке ще уточнення. А якщо стипендія? Стипендія враховується. Так. Також враховується. Якщо отримує, то враховується. Давайте повернемося до нашого розділу, третього. Да. Це інформація про... Тобто, в другому розділі ми вказуємо повністю всі доходи, які отримує людина. Кожен член сім'ї, який проживає в цій квартирі. Так. Далі, третій розділ. Це йде інформація про витрати на придбання майна, товарів або оплату послуг на суму, що перевищує 50 тисяч гривень, які здійснені протягом 12 місяців перед зверненням за призначенням житлової субсидії. Тобто, якщо не було таких придбань великих, тоді ми просто ставимо прочерки. І я особливо хочу звернути увагу наших глядачів на те, що, і це передбачено постановою Кабінету міністрів, що всі доходи повинні бути задекларовані, правильні і чесні. Тобто ми працюємо, держава пішла, взяла такий напрямок працювати на довірі. Тому що, якщо нам підтвердить фіскальна служба, що ну, недобросовісно, неправдиві доходи людиною були задекларовані, тоді субсидію людина має сплатити подвійному розмірі нараховану субсидію. І обов'язково, я дуже прошу, бо люди забувають часто підписати дану заяву. Тобто це вже в самому кінці. Так. І ставимо обов'язково число і рік, коли заповнювалась наша заява. Я дуже хочу зараз глядачам ще раз ось назвати, при нашому департаменті працює гаряча лінія. І в пам'ятках написано, який номер телефону гарячої лінії при департаменті праці та соціального захисту населення. Це 241408. Але, шановні громадяни, дійсно, вона надзвичайно завантажена, ця гаряча лінія. Тому ми відразу, я б хотіла вас акцентувати, вашу увагу, що ви телефонували по територіальному признаку, наприклад, місто Житомир, бо найбільше по місту Житомиру до нас надходять дзвінки. Правда, Носівна? Так. Тому гаряча лінія Корольовської управління праці соціального захисту населення Корольовського управління – це 33, хто записує, 19, 34.
Також ще один телефон 33 10 53. Управління праці та соціального захисту Богунської районної ради міста Житомира. Тут аж три гарячі лінії. 42 50 25 42 52 0 і 42 50 24. Я хочу ще для прикладу показати. Можливо, хтось не встиг записати, і буду просити тоді наших працівників телебачення, щоб також поадресували, тому що найбільше звернень на нашу гарячу лінію надходить із міста Житомира. Але я дивлюся, що в таблиці подано і ваш номер телефону гарячої лінії 241408. Так. Це також можна звернутись. Як працює гаряча лінія? З якої по яку годину і чи є обідня перерва? Робоча лінія, гаряча лінія працює у всі робочі дні з 9 до 18 години без обідньої перерви. Дякую. Я б хотіла ще й такий момент уточнити. Дивіться, багато пенсіонерів користуються платіжними картками через банки. І банки пропонують зараз депозитні вклади. Тобто вони отримують свою пенсію, знімають її, звичайно, не до копієчки, на залишок нараховується депозит. Це є, буде враховуватися як додатковий дохід? Це потрібно вказувати в декларації? Так, звичайно. Субсидія призначається, як вже говорилося, на підставі задекларованих даних. Людина має, це її дохід, і вона має декларувати. І субсидію і вносити такі дані. Звичайно, звичайно. Які ще види грошових надходжень вважаються доходами і повинні бути включені в декларацію, які ні? Можливо, ми ще щось не назвали. Згідно зі змінами до чинного положення про порядок надання субсидій, до сукупного доходу включається, по-перше, заробітна плата, пенсія, стипендія, допомоги, як я вже називала, разова виплата не включається, це при народженні дитини, при усиновленні дитини, всі інші виплати включаються. Я перепрошую, а ось на поховання також не включаються. Ну, це разова допомога. Разова допомога. Так, далі. І для призначення субсидії враховуватимуться доходи без податку з доходів фізичних осіб. Так. Це важливо знати громадянам. Тобто ми повинні в бухгалтерії з місця основного роботи. Так, ми не говоримо про те, щоб люди йшли і брали довідки, приносили в управління праці соціального захисту населення. Як вже говорилося, подається тільки заява і декларація. Але кожна людина несе відповідальність за свої задекларовані дані. Тому, як на мене, потрібно краще підійти і уточнити, яка все ж таки у мене була чи заробітна плата, чи пенсія, щоб правильно, щоб потім не виникало непорозумінь. Цього разу отримують субсидію і безробітні, які не стоять на обліку в центрі зайнятості? Отримують. Тільки єдине при уже нарахуванні ми будемо враховувати їм вже 1218 прожитковий мінімум, так, для працездатної особи. Так. Людина, тобто, якщо вона перебуває на обліку в центрі зайнятості, вона в неї немає доходів. Вона декларує нуль. Немає доходів. Але при розрахунку вже наші працівники будуть брати в дохід розмір 1218. Це прожитковий мінімум для працездатної особи. Так передбачено порядком. Галина Наталівна, чому для призначення субсидії враховується заробітна плата тільки без урахування податку на прибуток? Адже працююча кожна людина сплачує ще єдиний соціальний внесок, військовий податок. Ну і по суті на руки ми отримаємо меншу суму. Ви знаєте, нашим міністерством і ми подавали пропозиції до даної постанови Кабінету міністрів, щоб саме враховувати тільки реальні кошти, які людина має отримувати. І міністерство подавало це. Але ви знаєте, як завжди, коли виходить постанова, обов'язково проходить погодження зі всіма структурами, які дотичні до виконання даної постанови. І тому фонди соціального страхування, вони вважають, що це все ж таки повертається потім як лікарняні. І такі структури виступили проти, і таким чином залишилося тільки податок з фізичних осіб. Все, а решта, все абсолютно враховуються податки. І військовий податок, давайте скажемо, теж.
Але, на жаль, враховується. Так діє постанова. Я перепрошую, хотіла ще додати, тому що на гарячу лінію багато питань з приводу учасників АТО або компенсація сім'ям загиблих учасників АТО, або матеріальна допомога на оздоровлення чи на реабілітацію самих учасників АТО. То також це рахується матеріальна допомога, разова виплата, і вона не включається в дохід. Маємо телефонний дзвінок від нашого глядача. Добрий вечір, ви в ефірі, ми слухаємо ваше запитання. Представтесь, будь ласка. Здравствуйте. Доброго дня. Добрий вечір. Захарченко, город Житомир. Здравствуйте. Добрий вечір. Галина Віталіївна, скажіть, пожалуйста, у мене син приватний підприємець. Так. Он получает где-то доходы 2,5-3 тысячи в месяц. Он может претендовать на субсидию? Можно ли приватному підприємцю? Безперечно. Він має право претендувати на субсидію, але потім уже наше управління будуть розраховувати вже показник і розмір субсидії. Тобто він має задекларувати свої доходи. Але доходи повинні бути задекларовані правдиві, бо я знаю, що дуже багато теж до нас, до речі, звертаються на гарячу лінію, що кажуть, ось я працюю на базарі, зараз торгу немає, і тому я показую дохід нуль. Але навіть якщо людина покаже нуль, то ми будемо використовувати 1218, будемо їм нараховувати, це прожитковий мінімум. А от скажіть, будь ласка, на субсидію можуть подавати документи і люди, які винаймають житло, і за яких умов? Так, скажімо, можуть. Так, квартиранти. Ага. Мають право, але якщо на даних громадян відкритий особовий рахунок, це по-перше, і по-друге, якщо в них є офіційний договір найму, тоді ці громадяни є господарем квартири чи власником квартири. Власником квартири. Так. Тоді вони представляють наше управління, обов'язково цей копію цього договору, чи сам договір представляють, і обов'язково має бути відкритий рахунок. Якщо не відкритий рахунок, тоді ми не буде відмовлено. Так, так. Маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Ми слухаємо ваше запитання в ефірі. Спасибо. Ми чуємо вас. Алло. Так, так. Представтесь, будь ласка. Доброго дня вам. Доброго. Мене звати Франц Башинський. Дякую. Мене інтересує таке питання. Перед тим, як декларувати ці заяви, Кабінет міністрів сказав, що люди, які навіть не мають працевлаштування, але у нас, ви знаєте, що Більшість людей працює не поза... Ви маєте на увазі, що люди отримують в конвертах заробітну плату неофіційно? Ну, будемо говорити, що без... Без оформлення. Офіційно, так. Без оформлення. І перед цим Кабінет міністрів сказав, що кожен громадянин має задекларувати свої доходи. І ніякій не буде комісії, тільки кожна людина відповідає за своє декларування. Але зараз ми бачимо, що в вашому складі знову складаються комісії. Значить, про які комісії? Ми в своїй дякуємо за запитання. Ми в своїх, коли ми заповнювали декларацію, так, у нас тут був чи претендуємо ми на комісію. Уточніть, будь ласка, що це за комісія? Це комісії створюються при органах місцевого самоврядування. Тобто не при ваших управліннях? Не при наших управліннях, або при райдержадміністрації, які розглядають такі випадки. Ось, наприклад, одна бабуся проживає, вже ж є соціальні норми. Але одна бабуся проживає у великому приміщенні будинку. В трикімнатній квартирі, але вона одна. Але вона одна. Якщо вона повністю одинока,
то такі комісії розглядають, і вони, як правило, призначають субсидію на всю, на всю площу, квартиру, понад нормову площу. Це так називається зараз, так. Понад нормову площу. Понад нормову площу. Або якісь є також виключні випадки. Наприклад, якщо також в квартирі прописаний син, а він дійсно не проживає. Або, наприклад, він служить в АТО, так, чи прикордонником, так, ну, скажімо, на західних кордонах, так, держави. Тоді також мама чи батько беруть довідку, що син служить. І працює так, фактично там десь, так, на Волині. Таку теж можуть ситуацію розглядати на комісії. А якщо людина, на ваше, даючи відповідь на ваш телефонний дзвінок, якщо людина працює без оформлення, тобто працює в тіні, але все рівно, коли ви маєте право, я ж сказала, що всі громадяни мають право звернутися до субсидії. Але якщо ви є працездатного віку і ви не перебуваєте на обліку в центрі зайнятості, тоді ми будемо рахувати вам як прожитковий мінімум для працездатної особи. Тобто 1218. Тобто від цієї суми буде, так, нараховуватись, так, субсидія. Так, так. Якщо в тому випадку, якщо людина не задекларує свої доходи. Нічого. Дякую. Слухаємо наступне запитання. Добрий вечір. Ви в ефірі. В нас дуже мало часу. Якщо можна, лаконічно формулюйте свої питання, щоб більше ми відповіли. Добрий день. Добрий день. Добрий день. А я швиденько. У мене таке запитання. А там заробітна плата, пенсії, то за який період треба вказувати в цій декларації? У декларації ви потрібні вказати за цілий рік. За минулий рік. Календарний рік. Тобто з 1 січня 2014 року по 31 грудня також 2014 року. Тобто туди і відпустки, і лікарняні, і де б ми не були, береться повноцінний календарний рік. Слухаємо наступне запитання. Добрий вечір, ви в ефірі. Ми чуємо вас? Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу вас запитати. У мене... Син навчається в університеті. Я мати сама виховую дитину. У мене доход 4000 з чим-то. Так. Ми вас чуємо напряму. Не слухайте себе з телевізору. Відійдіть і спілкуйтесь з нами напряму. Дитина в квартирі, але я за нього плачу там комунальні в Києві і проплачую його навчання. Як мені це оформити, чи що мені зробити? В першу чергу, дякую за телефонний дзвінок. Дійсно, це багато таких ситуацій. Дуже багато звернень з цього приводу йде на гарячу лінію. І ми також раніше розповідали, що якщо син навчається і він отримує стипендію, то ви декларуєте також і його стипендію. Але якщо він не отримує стипендію, то ми вже йому не будемо рахувати 1218 гривень, так як іншим, якщо він перебуває і навчається на денній формі навчання. Але враховуються і ваші річні доходи, плюс річні доходи вже вашого студента. І після того є розрахунковий показник. Ви зверніться за місцем проживання до нашого управління праці та соціального захисту. Ці всі доходи покажіть, і з 1 травня вони покажуть по вашому розрахунковому показнику, яку саме суму вам буде сплачувати на рахунок якого розміру субсидія. А чи мають право на субсидію мешканці гуртожитків? Так. І, зокрема, от студентських, якщо би дитина жила в студентському гуртожитку. Ну, давайте ми ось не вже кажемо. Ну, якщо дитина зареєстрована в гуртожитку, вони ж тимчасово реєструють, так, студентів. Так, прописують. Так, звичайно, вони мають право на субсидію. На отримання субсидії. Так, якщо дитина, як уже сказала Галина Віталіївна, навчається. Ну, це вже навіть не дитина, вибачте, я висловилась. Ну, студент. Студент, так, бо це громадянин, і він сам подає свою декларацію за місцем, так, реєстрації. Так. І вже, як сказала Галина Віталіївна, можливо, я повторюсь, але якщо отримує за денною формою навчання навчається, отримує стипендію, значить він має задекларувати свою стипендію. Якщо
не отримує на контрактній основі, значить, в нього доходів немає. Ми не можемо йому при розрахунку включати мінімальну заробітну плату, скажімо так, 1218 прожитковий мінімум. У нас залишається 3 хвилини ефірного часу. Я прошу повторити, будь ласка, всі телефони, тому що з Житомира дуже багато дзвінків. Куди глядачі можуть звернутися, за якими номерами, щоб персонально почути відповідь на ті запитання, які їх турбують? В першу чергу, гаряча лінія Департаменту праці соціального захисту населення – це 24-14-08. Це обласного. Це обласна. Далі, Корольовського району – 33-19-34, 33-10-53, Богунського району – 42-50-25, 42-50-00, 42-50-24. І якщо велика черга в управліннях на даний момент, чи можна відправити поштою заповнену декларацію? Безперечно, але це буде в травні місяці. Я хочу нагадати, що дана постанова Кабінету міністрів вступає в дію з травня місяця. І ці декларації і заяви ми будемо приймати вже в травні. Тобто зараз ми говоримо про роз'яснювальну роботу. Так. І не потрібно громадянам поспішати, всі встигнуть, всім оформимо, не потрібно створювати черги, тому що і тяжко і нашим працівникам зараз, повірте, і людям також. Да, я хочу сказати, що, на жаль, але штатні одиниці нашим працівникам поки що ніхто не додав, і тому є поточна робота. Я хочу сказати теж таке оголошення, що сьогодні нас зараз надійшли якраз кошти на виплату різних видів допомог. Тому і на виплату одноразової допомоги ми очікуємо надходження коштів до 5 травня. До травневих, тому ветеранам війни. І чорнобильські кошти сьогодні надійшли. Тому я думаю, що і хочу в першу чергу привітати всіх наших земляків, всіх глядачів з наступаючим святом Господнього Воскресіння. Хто вже відзначив, то вже з наставшим святом. Всім побажати миру, саме головне, Господнього благословення і достатку. Дякую вам за ваші роз'яснення. Можливо, сьогодні програма була винятково такою українським диктантом з написання і заповнення декларації, але попри те, щоб вам було зручно заповнити і якнайменше виникало питань, ми і працюємо, і проводимо такі прямі телефонні лінії. Телефон редакції 22 57 71. За цим номером ви також можете отримати інформацію або, можливо, підказати нам тему наступної нашої розмови з гостями. На сьогодні ми кажемо вам до побачення. Дякуємо за увагу, дякуємо за ваші дзвінки, дякуємо за те, що є небайдужими. Бережіть себе і миру нашим домівкам. Побачимось. До побачення.